Число 13 традиційно вважається нещасливим. Конкретного пояснення цьому забобону немає, але його пов'язують із міфологією та біблійною історією про таємну вечерю. Не менш містичною вважають і цифру 666, яку називають числом диявола. Цікаво, що обидві ці цифрові комбінації перетнулись у Чернігові. Йдеться про 13-те відділення Укрпошти, зателефонувати до якого можна за номером 666-666. У поштовій філії особливого значення магічним комбінаціям не надають, та й переважна кількість клієнтів не відрізняється забобонністю. Проте не обходиться і без жартівливих дзвінків на гарячу лінію диявола. Відповідають на такі дзвінки також із гумором. Частіше за всього нам дзвонять на наш телефон, такий яскравий, дуже запам'ятовуючийся, ще шестерочок. Тобто дзвонять і питають, це приймання диявола чи ні. Ми так їх в шутку лякаємо, да? І вони трубку бросають. Таке буває. Дуже рідко, але трапляються клієнти, яких цифрова аура відділення все ж лякає. Працівники навіть припускають, що одна з відвідувачок дається до таємничих ритуалів. Але є така бабуся, яка приходить кожен місяць, так, одержує свою пенсію і так ненароком посипає наше відділення маком. Що це значить, ми поки не знаємо. Цифра 13. Навіть втрутилася й у кадрове наповнення пошти. У нас раніше, коли ще було, до того, як ми сократили оператор, у нас ще було 13 чоловік в штаті. Тому зараз вже 12. Відвідувачі ж на цифрову містику особливої уваги не звертають. У мене це число дуже щасливе. Коли-то здавала екзамени і отримала дуже хороші оцінки. Як тільки білет або щось, завжди везе. Я в це взагалі не вірю. Навіть коли йдуть чорні кошки або пусті вьоли, это меня никогда не смущает. Это мое самое любимое. Я, в общем, живу здесь, и все время здесь и посылки отправляла, и бандероли, и все. Я часто прихожу именно в 13-е отделение, и я очень доволен работой этого отделения, поэтому даже накануне пятницы 13-го я счастлив, что могу сюда прийти. И предрассудков нет никаких. Я даже как-то пытался по нему звонить, просто когда ради интереса, И, в общем-то, очень милые девочки ответили, что они продают стиральный порошок, мило и подписывают на газеты. Не звертають уваги на містику і в регіональній дирекції. Проте покладають надії, що подібна цікавинка приманюватиме більше нових клієнтів. А те, що саме 13-му відділенню поштового зв'язку дістався такий незвичний номер, та ще магічна цифра 13, деякі люди вважають, що це навпаки щасливе, да, число, то я дуже сподіваюся, що саме 13-й номер буде притягувати молодих клієнтів, бо всі звикли. Пенсіонери обслуговуються на пошті. Сьогодні ми чекаємо дійсно молодих людей, яких цікавлять наші інноваційні послуги. Попри неоднозначну славу цифри 13 та числа диявола, у 13-му відділенні запевняють – забобони та прикмети тут не працюють. А тих, хто все ж вірить у містику, заспокоюють. Завжди готові до будь-яких форс-мажорів, навіть у п'ятницю, 13-го.